Курорт відомий мінеральними водами, на території якого близько сотні готелів, оздоровчих комплексів, санаторіїв і садиб. Саме в поляну на Свалявщині туристи їдуть, аби покращити здоров'я, випити поживної води, помилуватися мальовничою природою та активно відпочити. Однак не всі знають про цікаві місця для оздоровлення та релаксу а все через відсутність інформаційно-туристичної платформи. У Поляні будуть розміщені інформаційні стенди, електронні, які, які будуть змогу дадуть змогу нашим туристам більш орієнтуватися в нашій громаді і також будуть популяризувати нашу громаду на рівні України. І я закликаю всіх моїх знайомих, друзів підтримати своїм голосуванням нашу громаду у даному проєкті, тому що дуже багато залежить від того, скільки чоловік проголосує за той чи за інший проєкт. 13 громад буде відібрано відповідно до результатів голосування, а 13 проєктів будуть відбирати вже комісійно. Масштабний конкурс наша громада організували телеканали ICTV та СТБ разом з українським кризовим медіа центром у рамках програми ЮСЕЙТ, де централізація приносить кращі результати та ефективність. Полянська громада також бере активну участь у конкурсі і представила проєкт Поляна онлайн. Це проєкт передбачає собою створення інформаційно-туристичної платформи для того, щоб надати туристичній інфраструктурі села Поляна всебічного розвитку, а туристам вичерпну і докладну і реально корисну інформацію. Є потреба у створенні сучасного інформаційно-туристичного порталу. Тобто платформи Поляна онлайн що передуватиме збільшенню привабливості. Територій та розповсюдити туристичну інформацію серед туристів, які приїжджають до нас у поляну та місцевих жителів. Сайт дозволить у зручний спосіб відображати асортимент запропонованих турів і напрямків для відпочинку, закладів харчування, ознайомить з готельними пропозиціями і санаторно-курортними закладами та культурною спадщиною місцевості і області. Загалом особливість сайту полягатиме у можливості скористатися віртуальним туром, місцевістю та туристичною мапою. Конкурс наша громада буде тривати до 31 травня. Я хочу закликати всіх наших мешканців територіальної громади підтримати даний проект, проголосувати за нього. Тільки разом з вами ми зможемо зробити нашу полянську громаду туристичною, привабливою і кращою. Для голосування необхідно перейти за посиланням ОТГ «Факти.com.ua», авторизуватися за допомогою сторінки у Фейсбук чи електронної пошти, обрати в пошуку полянську громаду та проголосувати за туристичну платформу Поляна онлайн. Тож у Полянській територіальній громаді закликають віддати голос саме за цей проект, аби туристи могли через інноваційну інтернет-платформу спланувати свою незабутню подорож та побачити захопливі місця поляни та регіону.